Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. За минулий тиждень, їздячи чимало по Волині, Львівщині, Рівненщині і спілкуючись з нашими партійцями з інших областей нашої прекрасної країни, я хотів повідомити вас про тотальну несправедливість і вимоги Радикальної партії виправити цю несправедливість. Отже, потрібна і ми вимагаємо цього радикальна індексація зарплат, особливо в освіті і в медицині. Що нині відбувається? Я був в дитячому садочку в селі Кременець Рожичинського району на Волині. Вихователька з вищою педагогічною освітою за фахом дошкільне виховання має таку саму зарплату, як працівника технічного персоналу, при всій повазі до нього. Рівненська обласна дитяча лікарня, де працює моя мати. Лікар-інтерн, який 6 років провчився в медичному університеті, потім 2 роки в інтернатурі, виходить молодий лікар на роботу, рятує життя людей, отримує зарплату таку саму, як у санітарки. Це несправедливо. І санітарці, і медсестрі, і технічному персоналу треба піднімати заробітну плату. Але зрівнялівка – це знущання над людьми. Це саме стосується пенсії. І одна з вимог Радикальної партії – це індексація пенсії. Більше стажу – більша пенсія. Більша зарплата – більша пенсія. А не так, як сьогодні, коли людей несправедливо зрівняли абсолютно. І ще щодо дошкільної освіти. Я хотів би звернутися до уряду. Ми вимагаємо, не принижуйте працівників сфери дошкільного виховання. Особливо вихователів, особливо завідувачів дитячими садочками та дитячими будинками. Ви в минулому році підняли працівникам педагогічної сфери усім, крім них, зарплату в січні, а вихователям дитсадочків тільки в вересні. І на наступний рік уряд планує ту саму несправедливість. Піднімайте зарплату усім педагогам від дитячого садочка до університету. Українцям роботу, високу зарплату і гідне життя. Дякую, колеги. Отже, ми переходимо до проекту закону